Знаєте, у селі много проблем, бо у кожного людини є, а тепер такі скрутні часи, що люди нервні всі, а особливо за землі, за вулиці. Скарг дуже много. Пенсії у нас малі. Що 1200 пенсії, та з тої пенсії газ, світло, мусор заплати. Житре, курям щось купити і собі тяжко. Стараються в селі, ну, пак, там цю курочку держать, та яйце своє, там свинятко, бо тому теж все треба купити, а то все теж дорогое. Ну, такі, я не знаю, як і вийдемо з цього. 58-ми роки, то 50-ті, то ще після війни трудно було. Ну, а пак со временем вже ми старалися, були мої організації, стали робити, і колгоси ми розжив, та вже ми було, ми добре було жити вже. Ну, а тепер поки вже все як розпало, союз, все все розпало. Так я робила на заводі, я як приїхала з Цілини, я 24. У мене є з Цілини медаль, я достала за 10 років Цілини, можу вам показати. У мене є медаль за 10 років Цілини. І з завода у мене є, я ветеран труда. І а побіч... завода якого? На хімзавод? Хімзавод. Я там 24 роки проробила. На пенсію вийшла я в 50. Бо хімія, та на 5 років раніше нам давали. Ну, і я вже 25 минуло, як я на пенсії. Ну. Ну, я так розумію, що головний дохід у людей – то, що зароблять на заробітках. Ну, да. Та так. Ту інак не виживеш, і що, коли йдуть, та щось мало. А стройка, та я у нас мало. Пацани доти були в Чехії, а пак уже пару год були у Москві. Ще доки в Чехії, або тепер усяде криза там і за границю. Не дуже беруть. Ну, стараються, пак, кожен свій народ хоче, щоб робив. Вже й там не так. Ну, або вже і та далі на візи, та вже думають іти туди, на Польщу, чи куди, не знаю. Кудись мусить йти, та туди де пійдуть. Як жити? Та каже той Гроцман, аж все порядок учинив. Та собі зарплати наклали по 50 та по 100, а ми за 1200 не платимо газ однаково. Тобто, ото діло, то не діло. Та мені ще не встає 100 гривень на прожиття, як заплачу газ, світло та й то-то. Ну та як жити? Так обив тот, верховна була у Винограді, та пішла б потихо. Та казала б, я би ти наділила яку зарплату, я би їм поділила. То туди б ся не били за власть, вони ся всі за власть б'ють. Так вони наживаються, та ще усі у бізнесові, та за границю держать, та, а сюди не дають, у нашої обобу в Южета. А й все, та такі, ну як вам казати, казали за тих, а що ти, бо ти, кіт, що при Януковичові, кіт жили, кіт кажу, і крали. Ну а й бо й нам дихати май давали, бо і зарплата, то та, пенсії додавали. І тепер вони що чинили? І долар не був такий, вони всі ще за доларом, а ми їх і не впознаємо, нам і гривню не є, не б долари були. Ну та як? Ну як жити? Ну, люди кошто, копо на грибу пійде, кого 10 рішня, та шнюпають, щось роблять, якось жити мусять, уживати. А так? Ай Боже, та ви маєте прекрасне повітря. Тут і тихо, спокійно. А тихо, спокійно, ну, а то нам, як, з того повітря не наживемо, тут кажуть. Ото й маємо. Тільки все, так, друге, що. Не знаю, не знаємо, як буде далі, та й що. І все власть увага, не почув. Вона й сама видна, що ця війна вчинила. Вставай, Україну. А ходили, по усіх возбуждали, як Україна встала, та й не лігати. Та все просто народ убивають, а самі там ніч. Ну, котрий там пан іде бать його діти. Та ще люди ще здають на ту армію, коя годен, та ще з того крадуть. Ну та я вже не знаю, щось до чого це дійде. Ну до чого дійде, не знаємо. Вже далі всі корупціонери, не знаю. Треба сталінським законом укласти їх, всі устроїти та розстріляти, та й все. Вони думають, що народ не знає, народ усе видить. Ну терпець скінчиться. Не дай Бог, коли буде вже, то буде. Поб'ють усіх, я не знаю. Бо тут вже виходу не буде. Ото
Ну, все-таки будемо сподіватися, так, що ми зараз сподіваємо на аж краще буде нам, обіцяють, ну то не знаємо. І тут давно казали, обіцяння 3 роки чекати, ай ну, Бог знає. Тут вже 3-й рік ніякого не відко добра.